Тобі подобається? Так. Це мамина. Вона в ній заміж виходила. Так що це щаслива сукня. Ну, я не такий забобонний. Тому мені не принципово там мамина сукня, татова. Чекай, як це не принципово? Ще я скажу, що тобі все одно в якому костюмі ти підеш. Так, хвилиночку. А що це я буду в костюмі? Давай обійдемось, я тебе прошу. Я одягну сорочку, джинси і все. От всі ви хлопці однакові. Захар, це ж найважливіший день нашого життя. А той у роддомі? Захар, на весіллі все має значення. Сукня, ресторан, фата, тамада і навіть кольор бутоньєрки. А це що таке? А, це що, смачненьке з майонезу? Угу. Тобі лиш би поприколюватись. А для мене це дуже важливо. До речі, з мого боку гостей буде чоловік 100. Хоча, якщо весь табір кликати, 200, 300, 400. Скільки? 400.